України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Перший мільйон тонн зерна зібрали аграрії Дніпропетровщини. І хоч жнивують під ворожими обстрілами, тримають продовольчий фронт. Зрадник високого рангу. У Кривому Розі за коригування ракетних атак ворога затримали працівника одного з промислових гігантів регіону. Тепер нове слово знає їх цар – «Байрактар». Відкритий заспівав народний хіт разом з військовим оркестром оперативного командування «Схід» та автором Тарасом Боровком. Про це та інше більш детально. Сьогодні по обіді російські війська обстріляли Синельниківський район. Окупанти вдарили по Великомихайлівській громаді, повідомили в ДСНС області. Ракета поцілила по території свинокомплекса. Там побиті будівля та дах. Поряд залишилась воронка завширшки 8 метрів, глибиною 5 метрів. А неподалік рятувальники вилучили безпечні уламки снаряда. Людей не зачепило. Водночас в Нікополі через безперервні обстріли мешканцям пропонують переїхати. Громада Нікопольського району, розташовані подалі від бойових дій, готові надати тимчасове житло. Щойно небезпека мине, кажуть у військовій адміністрації, всі люди повернуться до рідного міста і разом працюватимуть над його відновленням. Наразі є тимчасове житло для сотні людей. Аби дізнатися деталі, телефонуйте на гарячу лінію 098 601 25 61. Гаряче і на іншому фронті. Аграрії Дніпропетровщини жнивують під ворожим вогнем, але вже зібрали перший мільйон тонн зерна. Жнивують зараз в усіх районах, зазначають в обласній військовій адміністрації. Сільгосппідприємства вже накосили 833 тисячі тонн пшениці та 364 тисячі тонн ячменю. Але через російську агресію в регіоні є поля, де фермери не можуть зібрати врожай. Понад 12 тисяч гектарів засіяні ворожими боєприпасами. Ще понад 400 гектарів посівів згоріли через обстріли окупантів. Проте аграрії наголошують, ворог їх не залякає. Вони продовжують косовицю, бо це запорука продовольчої безпеки держави. Запевняємо, будемо з хлібом. Врожай прогнозують у понад 3 мільйони тонн зернових. Області цього з надлишком. Агента ФСБ затримала СБУ у Кривому Розі. Зрадником виявився посадовець одного з промислових гігантів регіону. Спочатку повномасштабної агресії РФ чоловік збирав розвіддані щодо дислокації та переміщення сил оборони України на півдні. Також коригувальник фіксував геолокації об'єктів критичної інфраструктури і стратегічно важливих локацій, серед яких міжнародний аеропорт Кривий Ріг. Інформацію запроданець передавав окупантам через закриті канали зв'язку. У своїй доповіді відображав координати на електронних картах з прив'язкою до місцевості і детальним описом будівель та прилеглої території. А ще надсилав фото і відео цих об'єктів. Отримані дані ворог використовував для масованих обстрілів. Наразі перевіряється причетність Іуди до коригування ракетного удару по Криворізькому аеропорту, який відбувся 10 березня. За даними слідства, цей чоловік потрапив в поле зору російських спецслужб як активний користувач анонімних телеграм-каналів і заборонених в Україні соцмереж. На даних ресурсах він публічно закликав підтримати загарбників і виправдовував їхні злочини. Під час обшуків за місцем перебування зловмисника правоохоронці виявили засоби зв'язку, які він використовував для комунікації зі своїм російським куратором. У переписці присутні факти одержання агентурних завдань та звіти про їх виконання. Наразі слідчі СБУ повідомили затриманого про підозру у державній зраді, в умовах воєнного стану. Русню б'ють щодня і допомагає в цьому подарована ЗСУ «Пташка». Куплений литовцями безпілотник безжально нищить окупантів на передовій. Дрон «Мегіла» здійснив наводку вже на 18 російських бойових машин. Відео ефективної роботи летального апарату опублікував литовський журналіст Андрю Стапінас. Він і збирав гроші. Свою публікацію він підписав, цитую, «найкраща інвестиція, яка могла бути». 5 мільйонів на дрони. Відомий український журналіст Михайло Ткач збирає на армію безпілотників. Про це повідомив міністр цифрової політики Михайло Федоров. Кожен, хто буде донатити, має шанс виграти картину «Ріг достатку». Це одна з останніх робіт легендарного українського художника Анатолія Василенка. Жертвувати можна на платформі United24. За 4 дні вже зібрали понад 326 тисяч гривень.
200 тисяч порцій з початку війни приготували та роздали волонтери фонду «Їжа життя Дніпро». Він працює з 1994 року, та фронт роботи з початку війни збільшився. Про це у прес-центрі відкритого розповів керівник благодійного фонду Юрій Варава. Команда добровольців з 15 небайдужих збільшилась до 3 сотень. Щоденно готують зо 2 тисячі обідів. Кухня вегетаріанська, у меню перше, друге і компот. А гарячі обіди розвозять по шелтерах, лікарнях та переселенцям. Та об'єми роботи поступово зменшуються, адже не вистачає ресурсів. Щомісячні витрати фонду зо 2 мільйони гривень. Ця сума непідйомна для благодійників. Не вистачає також додаткових рук та харчів. Якщо бажаєте допомогти, долучайтесь. Реквізити на ваших екранах. Руки в команду потрібні завжди. Дуже потрібні нам сильні чоловічі руки, бо нам дрова постійно треба готувати. І звісно ж, дуже раді ми водіям з автівками. Ми спроможні виробляти 5 тисяч обідів щоденно. Відновитися після травм та стати на ноги. В одній з лікарень Дніпропетровщини працює відділення реабілітації для дітей. Приймають як місцевих маленьких пацієнтів, так і переселенців. Тут сучасні технології та обладнання. Чи справді реабілітація ефективніша за пігулки та ін'єкції? Дивіться. Він з собою питався йти з п'яточки на носочок маленькими шишками. З п'яточки на носочок. Ось такі повільні, але вже впевнені кроки робить 16-річна Рада. Дівчинка родом із Донеччини. Місяць тому разом з родиною потрапила під ворожі обстріли. Дивом врятувалася, однак отримала серйозні поранення. Ми були на ставці сім'єю. Ми купаємося, все таке. Слухали, як бомбять, прильоти. Почали збиратися, не дійшли до машини. І все це по нас, як би. Осколки там попали в нас. Получається, маму сразу насмерть. Отчим потом нас довез до ближайшей больницы. Потом нас в Бахмут, потом в Константиновку, и сюда. Так дівчина опинилася у Дніпрі. Зараз відновлює здоров'я у відділенні реабілітації. Каже, заняття помітно допомагають, тож сподівається невдовзі стати на ноги самостійно. А ось ця родина покинула рідне селище Очеретне, що на Донеччині, ще наприкінці березня. Тоді, коли обстріли стали нестерпними і доводилося ночувати у підвалі. Зараз дітки проходять лікувальну реабілітацію та відвідують розслабляючі масажі. У сина СДВГ, синдром гіперактивності і дефіцитом внимання. От у ЛФК проходить масаж, а у дочки проблеми з ножками, косолапія. Тоже ЛФК, масаж. Результати видні, замітні. От ходимо вже ровно, от дочка от вже питається ровно ходити. Син поспокійніше став. Щонайменше половина пацієнтів відділення – переселенці, кажуть у лікарні. Допомагають дітям від народження і до 18 років. Є кабінети лікувальної фізкультури, масажу та ерготерапії. Останні – із новітнім обладнанням. Спеціальний апарат допомагає відновити втрачені функції або навчає функціям, які через хворобу відсутні. Реабілітація – це основне, що може бути у дітей з захворюваннями нервової системи, опорно-рухової системи, після травм, після нейроінфекцій. Ці діти, у яких є порушення функції кінцівок, ці діти, які страждають на різні рухові порушення, ніякі пігулки, ніякі ін'єкції не допомагають в такій мірі, як допомагає реабілітація. У лікарні зазначають, під час війни реабілітація вкрай важлива. Відділення може прийняти до 40 дітей. Дар'я Пшниш, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Свято радості, доброти й тепла. На 2 дні у Дніпрі можна буде поринути у світ цирку. На манежі пройде відкрита репетиція з тваринами. На мить повернутися у безтурботне дитинство усіх охочих запрошує артистка-дресирувальниця Дар'я Майчук. Дівчина родом з Луганщини. Війну зустріла в Харкові під час гастролей. Для себе чітко вирішила, якщо й буде евакуюватись, то тільки зі своїми пухнастими підопічними. До Дніпровського цирку Дар'я приїхала разом із майже 40
тваринами. Нині разом з іншими артистами цирку готують виставу. Дар'я запрошує охочих на відкриту репетицію, аби показати залаштунки, а головне, щоб хоч на мить відволікти людей від війни. Глядачі зможуть познайомитися з її пухнастими друзями, сфотографуватися та відчути себе дресирувальником. Фіксованої ціни за квиток немає, каже Дар'я. Кожен може пожертвувати на підтримку тварин, скільки може, а тваринки зрадіють смаколикам. Кількість глядацьких місць обмежена. Забронювати своє можна за телефоном 050 995 04 20. Репетиції відбудуться 22 липня у п'ятницю о 16 та 23 липня о півдні. Я буду викликати до манежу та ставити на своє місце, тож хтось побуде у ролі дресирувальника. Якісь парні трюки теж зі мною глядач зможе спробувати. Дресура, як то кажуть, це батіг та пряник, але я хочу донести, що це пряник та дресурувальник має вміти знаходити спільну мову зі своїми тваринами та розмовляти з ними на їх язику, так скажемо. Як у кіно, одноіменна виставка відкриється 22 липня в галереї «Артсвіт Дніпра». Це перший виставковий проєкт після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Усі роботи, що будуть представлені на ньому, створені після 24 лютого 2022 року. Для галереї це не тільки перша виставка з початку Великої війни, а й презентація внеску українських митців у боротьбу на культурному фронті. Про проєкт «Як у кіно» поговоримо у студії новин з кураторкою Вікторією Нікітіною. Вітаю. Вітаю вас. Чому саме зараз галерея «Артсвіт» вирішила підготувати таку виставку? Після війни ми, як і багато інших організацій культурних і мистецьких, були у розпачі, тому що ми не розуміли, як продовжувати нашу роботу у таких надзвичайних умовах. Але ми протягом 3 місяців бачили величезну активність художників. Ми не могли бути в стороні від цього процесу. Ми розуміли, що це треба показувати людям. Дуже багато виставок пройшло за кордоном, але це дуже важливо показати це і нашому українському глядачу. У виставці беруть участь 15 художників. Як ви їх підбирали? Підбирали відстежуванням таких проєктів за кордоном, їх активністю в соцмережах. Ми вибирали тих, які нам були цікаві. І серед багатьох варіантів ми змогли сформувати цю 15-ку. Чи зразу художники погодились взяти участь у виставці і, можливо, хтось з художників планує приїхати на відкриття? У нас не було відказів, відмов, і це було дуже приємно. Навіть Тереза Барабаш, інсталяцію якої ми покажемо у проєкті, в неї паралельно був запит на таку ж на виставку цієї інсталяції в Канаді, але вона вибрала все ж таки Україну, тому що вона покинула Україну в перші дні війни з маленьким сином, і це було для неї дуже важливо, щоб це побачили саме українські глядачі. І ми дуже їй вдячні. Відказів не було, були проблеми з тим, що ми хотіли якусь роботу, а вона знаходилася, приймала участь в іншому проєкті. І не всі, зрозуміло, приїдуть, багато ще знаходяться в інших країнах. Але з гостей буде художник з Одеси Сергій Лиховіт. Ну і також двоє дніпровських художників, які теж приймають участь, зрозуміло, будуть на відкритті. Як змінилось українське мистецтво під час війни і яка роль культурного фронту в боротьбі з окупантами? Вона дуже велика. Ви, мабуть, чули про ці благодійні аукціони, які пройшли світом,
дуже швидко іноземні галереї зацікавилися цими проєктами для збору донейтів на допомогу армії або Україні. І саме українські роботи, українських художників приймали і приймають участь в багатьох проєктах у всьому світі. З якими труднощами довелося зіткнутися під час організації виставки? Ну, по-перше, це логістика, тому що нам приходилося збирати роботи не тільки з-за кордону, а деякі художники, які там залишили Харків або Київ, вони працювали в умовах якихось селищ, і ми везли роботи з маленького села з-під Одеси або Карпат. Нагадайте, будь ласка, коли, куди та на котру годину приходити пошанувальникам сучасного мистецтва? Виставка відкриється завтра, 22 липня, о 19:00, за адресою Крутогірний узвіз, 21А. Вхід вільний, запрошуємо всіх бажаючих прийти і на відкриття, і на виставку протягом 2 місяців. Дякую вам за ваші відповіді. А я нагадую, гостею студії Новин Відкритого була Вікторія Нікітіна, кураторка проєкту «Як у кіно». Говорили про особливості виставки та важливість культурного фронту. Тепер нове слово знає їх цар – «Байрактар». Народний хіт війни заспівала команда Відкритого разом з військовим оркестром оперативного командування «Схід» та автором Тарасом Боровком. Перехожі, які стали випадковими слухачами славнозвісної пісні, аплодували, а деякі навіть донатили гроші. Залаштунки репетиції у наступному сюжеті. Можна. Влучний текст, насичений гумором та музика, що легко запам'ятовується. Команда Відкритого заспівала пісню «Байрактар». Журналісти та ведучі, які зазвичай беруть інтерв'ю і спілкуються із захисниками та авторами пісень, сьогодні стали з ними пліч-опліч. Композицію для виконання обрали не випадково. «Байрактар» взагалі це такий бойовий дрон, да, який нищить ворога на передовій. Ми, як журналісти, теж нищимо ворога, але на іншому фронті, інформаційному. І наше правдиве слово – це теж своєрідний «Байрактар». Тому ми вирішили заспівати таку пісню, славнозвісну, яка вже стала справді народною. Пісня про смертоносну пташку здобула шалену популярність в Україні. Мільйони переглядів у Ютуб та тисячі фанатів. З початку березня пісня про «Байрактар» облетіла чи не весь світ. Тарас Боровок, автор хіта, розказує, своєрідний народний гімн про «Байрактар» – практично перша його пісня з початку війни. Написав її похапцем. Бац, піймалося це слово «Байрактар», «Байрактар», а, і пішло, понеслося. І далі все від цього почало крутитися, знайшов цю форму цікаву, що через паузу потім «Байрактар» крапочку ставить в кожному куплетику. Ну, як все так спрацювало, не знаю. Вона за 15 хвилин реально була написана ця пісня. Навіть не робив кліпа. Швиденько ще пару годин фонограмку накидав. І все. І все. І вона полетіла в люди, і прижилась, і стала, ну, такою. Приємно, що вона стала улюбленою піснею. Полюбилася вона й військовому оркестру оперативного командування «Схід». Тепер польові концерти не обходяться без «Байрактару», ділиться військовий диригент Олександр Жарій. Взагалі «Байрактар», напевно, така була самих із перших пісень, яку ми взяли в репертуар для саме концертних польових виступів. Так нам планують виступи, де не відбувається, так скажем, активна фаза бойових дій, дає можливість на проведення таких заходів. І ми, як правило, виїжджаємо на день, на два, і за день 3-4 виступи таких здійснюємо. Нині в репертуарі оркестру зо 20 пісень. Їх військовий оркестр співає в Луганській, Донецькій та Харківській областях. Ми приїжджаємо, я бачу, які вони втомлені, наскільки їм набридло.
і тяжко фізично і морально. І тут ми їм починаємо співати, заряджати їх на бойовий, на боротьбу з російськими окупантами. І вони наскільки заряджаються, вони потім підходять, дякують щиро, обнімають, цілують, говорять приємні нам слова, говорять, що ми молодці. Так само ми їх підтримуємо. Ми знаємо, що для них морально-психологічний стан – це теж дуже важливий. Вони відпочивають ці 40 хвилин, поки ми їм даємо концерт, і фізично, і морально. За той час, поки наш хор виконував «Байрактар», назбиралася навіть невеличка глядацька аудиторія. Ба більше, деякі люди просто підходили та дякували. Все, що не робиться, робиться в великому рахунку до кращого. Правда, переживаємо на такі дурні події. Але треба триматися, і все буде добре. Ми тримаємося, вся наша сім'я залишилась тут, і онучка, і дочка. Я розумію, що цьому ми мало чим допомагаємо місту, але те, що я можу, я роблю. Весь я собі дала слово, що до останнього буду допомагати тим, чим можу. Я дуже люблю нашу Україну. Та насолоду отримали не тільки випадкові слухачі, а й виконавці. Це просто неймовірно, тому що величезний оркестр, хор, це автори пісні. І взагалі цей драйв, люди приходили, просто звичайні люди, які ходили по парку гуляли. Вони зупинялися, залишалися, слухали, підтанцьовували. Ну, це просто неймовірні враження і почуття. І я так сподіваюся, що ця пісня і взагалі усе, що ми можемо зробити на інформаційному фронті, воно буде об'єднувати людей і наближати нас до перемоги. Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, на трохи поплавився їхній інвентар. Байрактар! Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Навчайся мінній безпеці та отримуй подарунки від партнера. ДСНС України та Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» об'єднали зусилля. Відтепер у кінозалі є відеоуроки, які ведуть сапер ДСНС Василь Хміль разом з пухнастим напарником, талісманом чернігівських рятувальників, песиком Патроном. Нагадаємо, серію роликів розробила ЮНІСЕФ спільно з надзвичайниками, Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій та Нацполіцією. Вони навчають дітей та дорослих, як розпізнавати вибухонебезпечні предмети та як діяти у випадку їх виявлення. На платформі також збирають кошти на підтримку поранених рятувальників та родинам загиблих ДСНСників, які віддали своє життя, розміновуючи від рашистських подарунків українську землю. Наразі онлайн-кінотеатр розігрує 10 підписок на найкращий тариф сервісу. Детально про умови розіграшу на офіційній сторінці та у соцмережах. Долучайтесь до доброї справи та навчайтесь разом з псом-сапером. Трагічна історія зі щасливим кінцем. Цуценята, чия мати загинула на Дніпровській АЗС під опікою волонтерів та поволі набирається сил. Нагадаємо, 5 липня невідомий чоловік у військовій формі посеред дня розстріляв собаку на автозаправці міста. Кудлата та декілька її цуценят не вижили. Як склалась доля врятованих песиків, дізнавалась наша Вікторія Вахрушина. Ця трагедія сталася на початку липня. На вулиці Передовій у Дніпрі військовий несподівано розстріляв собаку, яка годувала своїх цуценят. Як з'ясувалось, чотирилапа декілька років жила на АЗС. Пухнастих, які вижили, врятувала одна з волонтерок Дніпра. Подзвонила вона до нас у сльозах, бо була безпосередньо свідком цих подій, що застрелили собаку. Собака, за її слів, будучи ще живою, потягла на цицьках за собою цуценят, і троє з котрих одразу загинули на дорозі. А троїх вона врятувала, забрала та привезла до нас. Дві дівчинки і один хлопчик. До притулку цих карапузів привезли ще сліпенькими. Їм був десь тиждень від народження. Толку малечу повезли до ветеринарів. Один хвостик постраждав найбільше, кажуть волонтери. Крихітка отримала велику рану, її зашивали декілька разів. Вона сама товстенька, хоча була сама маленька і слабка. І навіть такі крихітки антибіотиків назначали дуже важких. Зараз це сама товста, здорова дитинка. І є ще одна дівчинка, і ще братик в них є. Оце ще дівчинка. Це ще глазки. Тільки відкриваються, і оце такий. Та
і на цьому пригоди не закінчуються. Знайомтесь, це Даша. Саме вона стала кудлатою рятівницею для осиротілих цуценят. Собаку при надії знайшли волонтери на околиці на шляху з Бахмута. Зараз Дашка разом з трьома врятованими крихітками годує 11 хвостиків. Для Дашки то забагато, тож осиротілих цуценят догодовують штучною сумішшю. Прізвиська їм поки не дають, цю відповідальність залишають майбутнім господарям. Вже незабаром хвостики будуть готові переїхати в новий дім. Якщо бажаєте стати відповідальними батьками для пухнастиків, звертайтесь на сторінки у соцмережі «Прихистку Ковчег». Зараз саме найважливіше, щоб знайшлися люди, які зможуть цю постраждалу дитинку забрати до себе, любити. Не звертаючи на те, що вона не безпородна, любити, ніколи не кидати, при будь-яких обставин забирати з собою взагалі, де б вони не були. Військового ж, який забрав життя в матері кудлатих, затримали та передали до військової служби правопорядку. Подальша його доля невідома, та волонтери сподіваються, що він отримає своє покарання. Вікторія Вихрушина, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Продовжуємо наближати нашу перемогу на всіх фронтах. Ми мужня країна, Україна!